коментарях часто питають, скільки батарея в 125 кВт зможе приїхати при якійсь нормальній швидкості. Ну от їду я 150 км на годину, і витрата в мене при такій швидкості 24,7, ну 2, хай 25 кВт на 100. А це приблизно десь 450-500 км я зможу проїхати на заряді, якщо буду їхати зі швидкістю 150.